Я люблю таку зброю, як противотанкове озброєння, там керовані ракети, комплекси ракет. Взяв установку, кажу командир роти, я поїду, спробую там піймати БМП. Фагота з собою взяв. Це старий ще радянський противотанковий ракетний комплекс, який по проводах там управляє. Викидаю установку, лише приблизно наводжуся, шукаю зір. Оп, і бачу, як за посадкою стоїть БМП, веде вогонь. Зробив пуск і вразив БМП. Виходжу на командира роти, кажу, ціль знищена. Кажу, але не горить, може я ще одну пущу, щоб всякий. Я роблю ще один пуск, попадаю йому під башню і детоную БК. Ну, так. Що відчували в той момент? Задоволення. Я люблю, коли техніка противника горить.